Вітаємо вас, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. В ефірі програма «Духовне джерело», яка виходить з благословіння нашого правлячого архієрея, митрополита Мукачівського і Ужгородського Фьодора. Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоиерей Ігор Куцкір, а також разом зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Вітаємо вас, отче Тихон. Доброго вечора. Сьогоднішній день ми би хотіли з отцем Тихоном трошки продовжити ті передачі. Хто регулярно нас дивиться, то напевно знає, що ми з отцем Тихоном вже декілька передач говорили про внутрішній стан людини, про ті духовні переживання, про ті гріховні страсті, які дуже часто панують у нас із вами, про методи боротьби із ними, про їхню шкідливість і про те, взагалі, яке має бути духовне життя кожного християнина. Тому що це не лише наші за вами зовнішні обряди, до яких ми звикли, це не лише відвідування храму Божого у недільний день чи наша домашня молитва. Це і внутрішня боротьба із тими недоліками, які є у кожного із нас, і які заважають людині саме досягнути того совершенства, до якого призваний кожний християнин. Отже, ми говоримо про страсті Христові, про страсті людські, верніше, і сьогодні у нас із вами така страсть, як гнів. Жоден із нас, людей, які живуть на землі, не може сказати, що він ніколи не гнівався. Не то, що ніколи, навіть такого дня немає в нашому земному житті, щоб ми не проявили цього почуття гніва. Гніва на своїх ближніх, гніва деколи дуже часто, кажуть, необоснованого, гніва, за яким ми потім деколи часто і сожаліємо, але, на жаль, як кажуть, уже повернути того не можемо назад. Отже, страсть гніва. Ми з отцем Тихоном постараємося об'яснити, що вона собою представляє, яку шкідливість вона наносить людській душі, ну і, звичайно ж, засоби боротьби із цією страстю. Якщо ми з вами візьмемо Святе Письмо, Нагорну проповідь нашого з вами Спасителя, яка записана в Євангеліста Матфія, то там ми знайдемо цитату із Священного Письма, яка говорить, що «Я глаголю вам, будь-яка людина, яка гнівається на свого брата надаремно, вона повинна бути піддана суду». Отже, гнів – це, дорогі браті і сестри, те, що приводить нас до суда. Але, як говорить нам Святе Письмо, що гнівайся на брата свого надаремно. Отже, ми маємо розрізняти гнів праведний і гнів неправедний. Тому що в цьому заключається велика користь для нашого з вами духовного життя. Отець Тихон, як церква виражає праведний гнів? Що вона рахує за гнів праведний, який не є гріхом? Ну, гнів, як ви вже казали, це є така емоційна реакція, якою людина, як правило, не керує. У нас є дуже багато емоційних реакцій, і є навіть така поговорка, що серцю не прикажеш. І тому наші емоційні реакції, вони самі по собі відтворюються, ми їх не можемо вловити ніяк. Праведний гнів – це гнів, який направлений на джерело всього зла, тобто на диявола. Гнів не творить правди Божої, якщо гнів направлений на ближнього, на обставини, якщо ми звинувачуємо будь-кого і будь-що, що нас оточує, крім диявола, який є родоначальником всього зла, тоді цей наш гнів, він перестає бути праведним. Він іде нам в осуд. Якщо ми засуджуємо своєю гнівною реакцією, яка є, скажімо так, автоматична, тому що ми нею не керуємо, людина раз і розгнівалася, це є наша реакція. Як, наприклад, ми доторкнулися до чогось гарячого, ми обпікаємо руку, якось її відхватуємо, це є наша реакція, котру ми ніяк не можемо керувати. Так само це як природнє, да? Природний захист тіла людини. Да? І тому гнів, він коли з'явився, дуже важливо його перенаправити. Тобто розгніватися не на людину, не на обставини, не знайти якісь інші причини, а саме знайти все, що, як єстественна реакція, яка є, її перенаправити на родоначальника того злого, що нас вивело з себе. Тобто треба навчитися звинувачувати не людей, а самого диявола, який є родоначальником всякого зла. Тому що диявол, він підговорює других людей, з якими у нас виникають конфлікти, або якісь обставини, які нам не подобаються, вони визивають в нас цю емоцію роздражительності. Дуже важливо знайти корінь того зла.
І тоді наш гнів, він стане праведним, коли ми навчимося гніватися саме на родоначальника зла, тобто на дьявола. А якщо навпаки, ми свій гнів будемо направляти або на людей, або на обставини, або на щось, неважливо куди, він буде вже неправедним гнівом, він буде нам йти во вред і приносить дуже багато такої... міняти, ми будемо погрязати в тому гріху. Він нам піде в гріх, той гнів. Тому дуже важливо перенаправити його. Гнівайтеся і не согрішайте, так? Є такий вислів у Святому Письмі, зокрема, ми знаходимо його у Святій Псалтирі пророка Давида і у посланні апостола Павла до Єфесян. Там навіть є таке продовження у пророка Давида, що гнівайтеся, не согрішайте, сонце нехай не зайде у гніві вашому. Тобто про миролюбство говориться. Дійсно, якщо взяти, дорогі брати і сестри, Святе Письмо, так більш дослідно його читати, вникаючи усю ту глибину думки, яку заклали там святі апостоли, то ми знайдемо там випадки, коли ми побачимо, що навіть наш Спаситель, Господь Ісус Христос, деколи проявляв праведний гнів. Зокрема, описується подія в Євангелії, коли він прийшов до Єрусалимського храму і побачив, що там твориться непотребство, не те, що би мало бути у храмі Божому, що там поставили столи, де обмінювали гроші, де продавали там. І Господь у гніві, в даному випадку, за святість цього Божого місця, він вигнав усіх тих, як говорить нам Святе Письмо, взяв біч у свої руки і вигнав тих, які перетворили храм, ну, можна сказати, на базар. Отже, в даному випадку гнів Господа, він був справедливий, праведний гнів. Він не був гріховний. І далі, якщо брати у Старому Заповіті, ми також знаходимо багато прикладів, коли дійсно гнів був праведний. Візьмемо святого пророка Моїсея, який, ми знаємо, на Сінайській горі перебував на протязі 40 днів, чекаючи там закони Божі, заповіді Божі. І в цей момент вибраний єврейський народ зробив собі золотого ідола, вилив тельця із золота і став йому кланятись. І ось коли пророк Мойсей спустився з цієї Сінайської гори, він також проявив свій гнів, як описано нам у книзі Старозавітній. Він розбив ці кам'яні скрижалі і примусив людей знищити цього ідола, якому вони поклонялися. В даному випадку ми також бачимо праведний гнів. Якщо брати життя святих апостолів, зокрема, життя святого апостола Петра, там ми також знаходимо прояви праведного гніву, коли до апостола Петра підійшов Симон Волхв, який бачив, що апостоли творять надзвичайні чудеса, і він захотів також мати цю силу і запропонував Петрові навіть гроші. Каже, що дай мені тої благодаті, яку ти маєш, щоб я міг так робити. І апостол Петро у гніві знову вже сказав, що гроші нехай твої будуть у тобі у погибель. Отже, ми бачимо, що дійсно є багато прикладів, коли гнів людини є оправданий. Або візьмемо такий звичайний приклад із нашого сімейного життя. Дуже часто ми з вами, ну, маючи дітей, теж проявляємо деякі, ну, пориви гніву. Вони бувають справедливими, бувають несправедливими. Коли справедливими, коли ми, наприклад, бачимо, що дитина дійсно поступає неправильно, треба її наставити на істинний, правильний путь. Треба показати їй то зло, яке вона зробила, і треба деколи навіть, ну, проявити таку більшу строгість. В даному випадку цей гнів батьків на беззаконня дитини, щоб виправити її в потрібний момент, щоб дитина зрозуміла і далі більше це не повторювала. Він також рахується, ну, таким праведним, оправданим. Якщо можна, отець Тихон, трошки більше от про неправедний гнів, тому що ми, як ви казали, ми не можемо не гніватися, але все-таки, от, щоб людина знала, що конкретно це є неправильно, так не можна робити, на ці речі не можна проявляти гніву. От що більш детальніше таке? У нас, знаєте, всі, ну, для людини є дуже багато таких естественних речей, чисто людських. У нас є смак, ми, наприклад, хочемо поїсти. Але як є така страсть чревоугодія, коли людина присищається, їсть не в міру, або там вишукує якісь смаковинки такі, щоб якось услаждати свої вкусові якості. Вони є, вони потрібні людині. І оця міра, вона має бути у всьому. І саме з гнівом це така ж єстественна реакція, це частина нашого людського єства, її обов'язково треба перенаправити, що дуже важливо. Ми від неї відмовитися, якось виключити цю гнівну реакцію людина не може. Але перенаправлення свого гніва на причину, на саме народоначальника всього злого, це дуже важливий момент. Йому треба вчитися.
Тобто кожен раз, коли в людини виникає гнівна емоція, реакція емоційна гніву, роздражительності, як правило, вона виникає по відношенню до других людей. У нас ніколи немає такого, що ми розсердилися на беса, на дьявола, на родоначальника злоби. Ну, нам навіть голову не приходить. Ми звинувачуємо тих, хто нас оточує. Наприклад, самих близьких людей, тому що то буває в сім'ї, між чоловіком, жінкою, дітьми, родичами, сусідами. Завжди оця емоційна реакція гніву, вона направлена, як правило, на інших людей. Часто на обставини ми можемо сердитися, на якісь предмети навіть, бездушні предмети. Які нас роздраження визивають. І дуже важливо знати, що родоначальником того злого, гнівного нашого состояння, коли ми звинувачуємо не дьявола, він за тим криється саме, сам родоначальник всякого гріха і злоби сам дьявол. Він підогріває той наш гнів і він нас навчає, бо духи спілкуються з людьми через наші думки. Як добрі ангели-хоронителі, які нас застережуть, щоб ми не робили злого. Так само і диявол. Він нам всіває ті чи інші думки. А людина вправі вибирати, як їй думати і як реагувати. Свободна воля людини, дар Божий, яким ми маємо користуватися во благо для своєї душі. Звичайно. І тому, коли ми слухаємо ці наущення дьявола, який постійно він намагається навчити нас звинуватити когось або щось, ну, від обставин до конкретних людей. Треба навчитися переключати свою увагу на те, що це роблять не люди, а є там той злий дух шептун, який кожного навчає зробити, ну, ту чи іншу якусь прикрість по відношенню до нас. Неважливо, що людина робить, або нас обзиває, або який наносить вред. Неважливо. Треба розуміти, що під тим стоїть не саме бажання людини, бо Бог сотворив все добрим. І кожна людина є добра. Але, увлікаючись тими думками, які всіває диявол, людина робить ті чи інші поступки, або говорить ті чи інші слова. Може, вони образливі, ще якісь. І коли ми навчимося бачити за навіть дуже недобросовісними поступками ближніх того, хто їх тому навчив, тоді ми свій гнів перенаправимо в правильне русло. Я не пам'ятаю, хтось із святих отців, зараз не згадаю достовірно, сказав цитату на підтвердження оцих ваших слів, що дійсно ти маєш любити ближнього як образ і подобу Божу. І навіть якщо цей ближній є, наприклад, той же п'яниця там чи блудник, але ти маєш ненавидіти того, хто всіяв йому робити ці погані вчинки. Ну, в даному випадку дьявола. Також, дорогі брати і сестри, маємо пам'ятати, що дуже часто неправедний гнів проявляється у ті моменти, коли наші ближні оточуючі, там, наприклад, ну, чи наші батьки, там, чи начальник на роботі, там, чи просто якийсь ближній чоловік вказує нам на наші недоліки для того, щоб ми виправилися. А ми наразу воспилаємо гнівом. Ось це є гнів неправильний. Тому що ця людина хоче нам добра, хоче нашого спасіння, хоче відвернути нас від більшої біди і тому показує нам на ці недоліки, а ми проявляємо гнів. Дуже часто буває от гнів такий неправедний, коли ми виявляємо його на тваринах. Бездушні тварини, там часто буває навіть такої от у селі, там, чи на ту же кішку, чи на того же собаку, людина виливає свій гнів там вплоть навіть до того, що, ну, як кажуть, б'є їх, і в даному випадку цей гнів теж є неправильний. Або, наприклад, бездушні предмети. Йшла там людина, там спіткнулася о камінь і починає зразу вже там гнів виявляти там навіть тими матюками чи ще чимось. Хоча той камінь не винуватий. От як ми бачимо, дійсно багато таких є прикладів неправедного гніву в нашому житті. Гнівайтеся і не согрішайте, знову згадуємо ці слова. Отже, праведний гнів – це той гнів, який не переступає границі справедливості. Оце ми маємо для себе відмітити. Ну і, звичайно же, раз є гнів, раз він є однією із страстей, значить він наносить якусь шкоду для нашого з вами спасіння. Отже, Тихон, святі отці кажуть, що в першу чергу гнів – це ворог любові. От трошки роз'ясніть нам, яка біда від гніва для любові? Звичайно, знаєте, як гнів, він проявляється в різних формах. Ми знаємо по святителю Ігнатію Брянчаніну, він коли описує наші 8 страстей, одна з них, третя, на третій ступені стоїть гнів.
І перша така ступінь гнівного стану – це коли людина просто смущається. Їй щось сказали образливе, вона може промовчати, ніяк не відреагувати, але в душі з'являється така недоброзичливість по відношенню до того, хто нас образив. І це саме маленька реакція. Друга – це коли вже людина образливу ситуацію в собі прокручує, в неї з'являються якісь бажання, як треба відповісти, як треба когось поставити на місце, коли зароджується бажання якоїсь помсти, якось треба віддати, відреагувати. Це ще одна. А вже така ще більша стадія нашої розгніваності, коли ми починаємо роздражатися і якось то емоційно вже проявляти назовні, кричати, свій гнів показувати. І крайня степінь гніва – це вбивство. Коли людина настільки роздражена, не може заспокоїтися, не може пробачити свого обідчика, вона бере і робить цей страшний гріх. І навіть сама маленька стадія гніву, коли в нас рождається таке смущення, там стало недобре, вона вже викоріняє всяку любов. Тому що недоброзичливе відношення до ближнього, воно повністю іскоріняє любов. Там не може бути ніякого проявлення любові. І тому вони зовсім несумістимі, як вогонь і вода. Це ті речі, які ніяк не можна з'єднати. Один одного знищує. Тому гнів навіть в самій маленькій формі, він вже виганяє всяку любов і всяку форму і доброзичливості, як у любові саме перша ступінь – це повага до людини. Так уже в гніві, коли він поселяється в нашу душу, саме цей неправедний гнів, коли ми звинувачуємо ближнього в чомусь, навіть справедливо звинувачуємо, ми вже не можемо його любити. У нас вже ніколи не буде тої поваги і тої доброзичливості, на якій будується справжня така любов. Тому це несовмістимі речі. Дійсно, християнство, воно засноване на любові, так? Бог – це є любов. І ви дуже добре підмітили, ось що гнів – це є гріх проти шостої заповіді, не убий. От, до речі, от на початку передачі ми згадували, що ось ця цитата, що той, хто гнівається на свого ближнього, він повинен є суду. Вона була сказана Господом при Нагорній проповіді для того, щоб облічити думку фарисеїв, які зовнішньо, здавалося би, соблюдали закони. Ось проти шостої заповіді вони казали, достатньо просто не вбити людину, не думаючи про те, що ці внутрішні почуття гніва, які проявляються, вони теж вбивають людину, вони вбивають людську душу. І це набагато, можна сказати, ще навіть і гірше от в кінці кінців виходить. Отже, гнів – це є порушення шостої заповіді Божої. І коли ми приходимо на сповідь, ми маємо пам'ятати, що якщо почув цю заповідь, а я нікого не вбив. Легко людина відповідає, але насправді ти своїм гнівом ти наносиш рани такі, які вбивають людську душу. До речі, святий апостол Павел у своєму посланні до Корінфян, у нього є спеціальна така глава, посвячена повністю любові. І ось там дуже він прекрасно говорить, що любов в першу чергу дуже довго терпить. Любов не роздратовується ніколи. Любов ніколи не заздрить, вона не пам'ятає зла, вона все покриває, вона все переносить. А ми бачимо, що протилежно до цього поступає гнівлива людина. Вона терпіти не хоче, вона пробачати не хоче, вона знищує повністю цю любов. Отже, як видимо, дійсно великою бідою цього гніва це є те, що він знищує основну християнську добродетель – це любов. Далі, як говорять нам святі отці, що біда гніва, тому що він наносить велику шкоду душі. Це як зрозуміти по-простішому? Як кожен гріх. Кожен гріх наносить шкоду душі. Як кажуть святі отці, будь-який гріх – це рана душевна. Так само, як у нас є тілесні рани, людина може порізати там палець чи руку, якось вона себе поранить, і дуже довго і важко заживають рани. Треба потратити багато часу і перетерпіти ту біль, яка є від тої чи іншої рани. Точнісінько так, будь-який гріх, він так само наносить рани. А оскільки гнів є такою естественною реакцією на дуже багато того, що нам не подобається, що ми просто реагуємо. І якщо ми реагуємо гнівно, гріховно, звинувачуємо других людей, ми дуже легко і дуже багато разів на день наносимо собі ці душевні рани.
Ми просто ранимо себе кожен раз, коли ми не справляємося з своєю емоцією гніва, не перенаправляємо її на родоначальника злоби. І замість того, щоб зціляти цю рану, ми навпаки, ми ще більше погружаємося в пам'ятозлобі, а в желанні помсти, нам треба якось віддати, відомстити обов'язково, тому що гнів, він замість того, щоб цю рану загоїти, або якось приложити якийсь пластир, який би потихеньку помагав загоюватися рані, ми ще більше її розцарапуємо і ще більше розколюємо. Сіль на рану да, насипав, вона ніколи не заживить її. І тому це такий дуже зручний інструмент для диявола, щоб ранити нашу з вами душу. І ми дуже легко йому піддаємося і нічого з цим не робимо. Тому він приносить дуже багато шкоди і вреда нашій душі. Тому що гнівається людина швидко, відразу і по будь-якій причині. Наприклад, для того, щоб там навіть удовлетворяти чревоугоді, людині треба, вона не може цілий день їсти, нереально, може наїстися там один раз, два рази, чи скільки там на день, а вже постійно цього робити вона не може. А гніватися людина може на протязі цілого дня, просто ходити, роздражатися і ранити свою душу. Тому диявол через цю страсть губить і вбиває нашу душу дуже легко і дуже часто і дуже багато разів на день. Це треба пам'ятати. І будь-який другий гріх, наприклад, людина не може цілий час красти, людина не може там ще робити якісь гріхи, бо то обставини нам не дозволяють. А саме гнів, він дуже зручний для того. Така страсть, яка може діяти 24 години в сутки в людині. Так? Так. Дійсно, як ми бачимо, яка глибина, ця, яка велика бездна цього всього гріха, який наносить на людські душі рани оцей гнів. До речі, треба нам згадати, що види гніва є декілька видів гніва. Це є і ненависть, це є і злопам'ятність, це є і помста. До речі, ось гнів, як говорить преподобний Ава Дорофей, великий духовний учитель, знавець цього внутрішнього духовного життя, він каже, що закоснілий гнів, він перетворюється у злопам'ятність. А злопам'ятність дуже часто переходить у помсту. А це вже є дуже велика біда, коли людина не просто проявляє гнів такий, ну, своїми словами, там, а доходить потім і до великих таких поганих діл. І дійсно у гніві людина може навіть убити іншу людину. Отже, як бачимо, що шкода дуже велика. Апостол Яков у своєму посланні каже, що гнів ніколи не творить правду Божу. Не може бути правди Божої у гнівливої людини. Гнівлива людина навіть дуже часто буває хулить ім'я Божеє. Ось ця хула на ім'я Боже, вона теж дуже велика і наносить шкідливість для спасіння нашої з вами душі. Отже, ми побачили вже із вами дві великі такі проблеми спасіння, які показує, які, ну, гнів проявляється. Це втрата любові, це погибель душі. Ну і ще, як учать нас святі отці, що гнів – це є плід нашої із вами гордині і самолюбства. Як отець Тихон, от дерево гордині приносить такий плід гніва. Насправді гординя – це є корінь всіх страстей, які є в людині, ну, тим паче гніва. Не може людина розгніватися на когось другого, на свого ближнього, якщо вона перед цим не превознесеться над цією людиною. От якщо ми відчуваємо себе гіршим від свого ближнього, він набагато кращий, у нас є це відчуття смирення, що я гірший, ніж той, хто знаходиться рядом біля мене. І в мене є до нього і благоговіння, і почитання. Я не зможу так легко на нього розгніватися, емоціонально відреагувати, коли в нас є така поважлива боязнь по відношенню до ближнього. Якщо цього нема, якщо у нас є відношення таке зверхнє до людини, ми дуже легко можемо роздратуватися і так емоційно відреагувати на свого ближнього. Обов'язково предшествує тому, що ми проявляємо гнівні емоції, наше превозношення. Спочатку людина возноситься над своїм ближнім, а потім вже йдуть всі решта гріховні наші реакції. А самолюбство, то було сказано, що гординя і самолюбство – це… Самолюбство – це плод нашої гордині. Ми у гордині, так само, як у всіх гріхах, як, наприклад, у гніві, там є роздратованість, і пам'ятозлобі, і помста. Так само в гордині є дуже багато таких состояній тої горділівості. А самолюбство – то один із станів, один із форм проявлення гордині.
Тому, коли людина, ну, як рождається гординя? Коли ми любимо себе більше, ніж інших, ми не звикли жертвувати собою заради ближніх, тоді ми обов'язково от, підпитуємо цей свій стан гордині. Бо для того, щоб, наприклад, пробачити або не сердитися на людину, яка мене образила, наша сама важко виконувана, найважче нам виконати заповідь про те, що якщо тебе вдарили по лівій щоці, підставити праву. От людині дуже важко пробачити, якось от свою образу не виявити внешнє. Тому ми вибираємо, якщо я люблю себе, то я буду захищати свої інтереси. А якщо мені треба пробачити людину, яка навіть себе веде несправедливо по відношенню до мене, мені вже треба собою пожертвувати. І саме вміння пожертвувати собою, якимись своїми інтересами, це є проявлення не самолюбія, а тої жертовності людської. А якщо я більше, в мене є вибір, якщо я вибираю себе, поступаю самолюбиво, підпитую свою гординю, і, звісно, в мене буде неправильна, гріховна, гнівна реакція на все, що мене оточує. Особливо, якщо щось несправедливо по відношенню до мене. Тобто гнів, якщо так підсумувати ваші слова, це як вершина того айсберга, а причина його криється в глибині саме у людській самолюбстві, у людській гордині. До речі, про гординю це нам десь треба буде окремо поговорити. Це надзвичайно велика така тема і одна із самих пагубних людських страстей. Так? А сьогодні говоримо за гнів. Дорогі брати і сестри, ми з вами вже розглянули ту шкідливість, яку наносить гнів людини, для її спасіння. І знову згадаємо преподобного Авва Дорофея, який казав, що гнів неможливий, якщо ти спочатку не превознесеш себе над ближнім, якщо ти не принизиш його і не порахуєш себе вищим за нього. Підтвердження ваших слів, як бачимо, дійсно цитата Святого Отця. Отже, шкідливість гніва дійсно велика, але ми маємо якось проявляти боротьбу із цією страстю, тому що просто так взятися і тече по цьому, пливти по цій річці, не противлячися тим всім гріховним страстям, то, звичайно, ми до спасіння ніколи не прийдемо. Отже, Церква Христова, як лікарня, дає нам різні такі таблетки, там уколи, прививки від цього всього, так грубо порівнюючи. Отже, першим, що допомагає людині бороти гнів, це отець Тихон є, напевно, смирення, так? Давайте Як гординя – це є корінь всіх зол, так само смирення – це є корінь всіх добродетелів. Ми всі свої страсті побіждаємо спочатку смиренням. Коли людина смиряється, їй легше вже потім бороти ту чи іншу страсть, яка б вона не була. А гнів у тому числі. Але якщо взяти смирення, так само, як у гріхах є багато форм проявлення того чи іншого гріха, так само смирення теж має багато форм. І одна із форм смирення – це вміння прощати. А якщо людина простить, вона може боротися зі своїм гнівом, з тим станом, який вона вже зайшла гріховний. Прощати дуже важливо. Якщо ми не навчимося прощати, ми ніколи не зможемо іскорінити оцю злобу гнівну, яка живе в кожному з нас. Саме цікаво, що поняття прощення у кожної людини своє. І дуже часто ми зустрічаємо таке явище в людях. Каже людина, я от не ображаюся, я всіх простила, того свого обідчика. Але говорити з ним не хочу. І знати його не хочу, вже хай він до мене не підходить, я його прощаю. І це такий важливий момент, ми обманюємо самі себе. Ми не розуміємо, що таке прощення повноцінне. Яке воно має бути насправді. А прощення в тому заключається, коли ми не просто сказали, що я прощаю, а ми зробили це на ділі від душі, іскренні. І головний критерій нашого прощення заключається в тому, що ми ніколи не згадаємо те зло, ту несправедливість, яку вчинив по відношенню до нас наш ближній. Якщо ми не згадуємо, ми просто не пам'ятаємо, ми простили до кінця, по-справжньому. Якщо ми пам'ятаємо ту чи іншу прикрість, ми не простили. У нас просто з'явилося пам'ятозлобі. Авва Дорофей дуже описує яскраво і красиво цю нашу внутрішню таку злобну натуру, гнівливу, як пам'ятозлобі. Він каже як? Якщо згорів вогонь,
згоріли дрова, з'явилися углі. Ми знаємо, вуголь, він не гниє, він не портиться. На нього він може в воді лежати, де би не був. Він ніколи нікуди не щезає. Кожне проявлення гніва, коли ми розгнівалися на людину, на свого ближнього, ми вже запалили той вогонь. Дрова згоріли, залишається цей вуголь. А прощення – це є можливість унічтоження того вугля. Якщо ми забули, ми ніколи не згадали ту прикрість, яка була по відношенню до нас, ми унічтожаємо цей вуголь. Якщо ми згадуємо, ми його знову підігріваємо. І так і є, якщо взяти той древесний вуголь, його трошечки підогріти, він відразу горить. Так само кожен наше воспомінання, коли ми згадуємо щось зле, що нам зробили, це є підогрівання тих углів. І ми далі в собі хранимо цей гнів. Ми з ним не боремося ніяк. Це дуже важливо. Нас люди звикли розказувати, жалуватися друг другу, хто нас образив, хто зробив щось не так. Все погане, що є, люди дуже люблять про це говорити. І це яскраве свідоцтво, яскраве того, що люди не прощають. У нас навіть, якщо подивитися в телевізорі новини, які є, там саме більше негатив. Там люди розказують про все погане, що стається в світі, там з кимось. І ця тематика такого злослов'я і постійного воспомінання того, що люди робили недобре, це якраз культивація того нашого гнівного стану. Його дуже багато в нашому житті. Тому треба пам'ятати, якщо я прощаю, то я ніколи не згадую. А прощення – це смирення? Так, це, отже, смирення лікує цей гріх гніва. Як при світлі зникає будь-яка темрява, говорить преподобний Іоанн Лєствичник, так само при смиренні зникає будь-яке роздратування. Або ще слід згадати і слова святителя Василія Великого, який казав, що викорени у собі дві думки. В першу чергу, не рахуй себе достойним чогось великого, а по-друге, не думай, що інша людина нижча від тебе по своєму достоїнству. Якщо ти будеш так поступати, згідно цим словам святого Василія Великого, то ти будеш боротися з гнівом саме через це смирення. До речі, в книзі «Отечник» святителя Гнатія Брянчанінова описується один випадок про двох монахів, рідних братів, які жили разом в монастирі в Єгипті. Це було в ті перші ще роки заснування монашества. І ось вони жили в одній келії, і дьявол дуже хотів їх посорити, щоб вони ненавиділи один одного. Ось одного разу сталося так, що молодший брат, ввечері запаливши свічечку, поставив її на підсвічник, і тут дьявол зробив так, що ця свічка згасла. І старший брат у гніві почав лаятися на молодшого брата, навіть руки почав прикладувати до нього. І молодший брат впав на коліна перед старшим і каже: «Пробач мене, я зараз запалю свічку, вона знову буде горіти». І ось це смирення перед своїм ближнім, хоча він не був винуватий, свічка загасла не по його вині, по вині дьявола, який хотів злоби. І ось через своє смирення він, як кажуть, погасив той пожар гніва того, який виникав між двома братами. Другий засіб, який допомагає нам дуже боротися з гнівом, це є мовчання. Мовчиш, не согрішиш, да? Звичайно. Як от мовчання, як бори гнів? Мовчання, воно його боре саме тим, що ми не проявляємо реакцію. Тому що гнів, він потребує якихось дальніших дій від людини. От коли в нас заселилося цей стан гніву, вже відреагували емоційно, наша душа гнівлива, вона потребує якихось реальних дій. Тобто людина має сказати слова, перша наша дія – це слово. А вже потім ми приступаємо до якихось там або рукоприкладства, або ще щось. Це більш тяжкі прояви нашого гнівного стану. Тому, якщо ми внутрі роздразилися, або у нас з'явилося смущення, як ми вже говорили спочатку, що гнів має різні форми, і з'явилося бажання висказатися, значить, роздражительність, вона проявляється в гнівних словах, коли людина кричить, обзиває когось ще якось. Ми знаємо, як проявляється гнів. У кожного була така емоційна гнівна реакція. Якщо ми навчимося мовчати, ми вже обуздуємо цю страсть. Вона всередині може бути в душі. Але коли ми її не проявляємо зовні, ми її зв'язуємо. Кажуть люди, що важливіше просто якось дати волю своїм емоціям. Багато хто говорить, ось я викричуся, я там когось ображу, може, але стане потім, легше, йому стане легше, але потім я відходжу, я всіх прощаю, людина буде ходити просити прощення. Насправді, чим більше
ми робимо дій по тим внутрішнім своїм гріховним страстям, тим більше ми втягуємося в цю страсть. Це як наркотик. Не може сказати наркоману, що я ще раз там прийму цю дозу наркотика, а далі я вже відійду від того, я дуже легко відходжу, я вже не хочу. Звичайно, коли людина вже зробила, може їй більше не хочеться тих сильніших доз, але чим чаще ми робимо цю дію, ми ніколи не зупинимось. Все більше і більше людина втягується в цей тяжкий гріховний стан. По наркоманам це видно. Єдине, що нам може допомогти, це перестати робити реальні дії. А перша дія – це слово. Якщо ми навчимося мовчати, ми вже відкажемося від цього наркотику гніву. Ми перестанемо його приймати. «Положи, Господі, хранені устом моїм», да? Слова із Псалтирі пророка Давида. Як каже преподобний Іван Лєствічник, що у щільно закритій посудині дуже швидко згасає вогонь. Так само і у душі, яка запечатана мовчанням, дуже швидко зникає гнів, почуття гніву. Ще, до речі, є один такий, така історія, можливо, вона вигадана, про воду Святого Вікентія. Ви не чули? Ні? До речі, ось це було в католицькій церкві, в одному із монастирів, там був абат, якого звали Вікентій, і ось до нього часто приходили люди, тому що його поради дуже допомагали їм. І ось прийшла одна жінка і каже, що «Ава, я дуже гнівлива, я ніяк не можу жити своїм чоловіком, постійно кожного дня у нас сварки там, які доходять деколи навіть до рукоприкладства, до бійки, от що мені робити, чи мені розійтися зі своїм чоловіком, чи далі терпіти». Цей Ава Вікентій послухав жіночку і каже: «Знаєш що, я дам тобі святої водички, коли ти прийдеш додому і прийде твій чоловік, і між вами буде хотіти возникати ось цей конфлікт, набери повний рот води, закрий, не ковтай її, і починай читати молитву «Отче наш». І доки там чоловік буде гніватися, ти мовчи, держи воду в роті, читай «Отче наш», а коли він уже перестане, відійде, туди ти вже цю воду проковтни, і все в тебе буде добре». Через деякий період часу приходить жінка до Ави Вікентія і падає перед ним на коліна, каже: «Отче, ти святий чоловік, каже, твоя вода мені так помогла, що дай мені ще цієї води і побільше, я цілу бочку принесла, дай мені цієї води, щоб вона помогла мені, як кажуть, той гнів угасити». Хоча насправді, як кажуть, тут була користь не в тій воді, а в тому, що жінка, маючи воду в роті, не могла відповідати на гнів своїми словами. Тобто вона мовчала, чоловік там покричав, ну і йшов собі далі. Як кажуть, конфліктів таких не було. І ось така от, як притча, може там, чи може дійсно це була реальність. Вода Святого Вікентія допомагає людині боротися із гнівом. Далі ще церква нам предлагає от таке дуже корисливе засіб боротьби з гнівом – це терпіння, так? Звичайно. Майже все будується на терпінні, будь-яке противлення страсті, як все починається з смирення. А як ми знаємо по святоотеческому ученню, що смирення рождається, терпіння рождає довготерпіння, а довготерпіння рождає смирення. Тому вони дуже взаємосв'язані. Якщо людина вміє потерпіти, вона зможе й промовчати, вона зможе не відреагувати. І якби внутрі, в нас в душі, не буянили наші страсті, який би той вогонь сильний не горів, його можна тільки усмирити одним єдиним, то просто потерпіти. Ми не можемо відразу якось собі приказати, щоб не було того відчуття, тої емоції. Але терпінням зв'язати оцю свою внутрішню таке негодування ми можемо завжди. Тому його треба найбільше при будь-яких проявленнях, будь-яких страстей. Терпіння, воно таке універсальне лікарство від всього гріховного, що є в людині. І від гніву також. До речі, у той приклад, що ви наводили Ави Дорофея про той вуглик, він також говорив, що якщо ти потерпиш, як ви казали, то ти згасив той вогник. А якщо ти починаєш думати, а за що він мені так сказав, а я йому відомщу, то ти роздмухаєш це. Тобто своїм нетерпінням
терплячістю своєю ти ще більше побуждаєш цю людину на гнів. «Терпя потерпя Господа, і внят мій услиши молитву мою». Да? Такі слова і у псалтирі. Тобто для того, щоб Господь почув нашу молитву, потрібно, щоб ми терпіли. Терпіли в тому числі і оцей неправедний гнів, який проявляють наші ближні на нас і з вами. Вже небагато часу у нас залишається. От іще святі радять нам для того, щоб боротися із страстю гніва, треба бути неприв'язаним до речей. Це як? А, звичайно. Тому що навіть дуже багато конфліктів виникає із-за чого? Ну, що людина щось втрачає. Наприклад, саме більше це видно, коли йде рух автотранспорту, і, не дай Бог, стається аварія. І там прояви гніву, вони дуже яскраві. Які йдуть емоційні реакції, які починаються діалоги, це дуже видно. Тому що, машина дорогостояща така річ, до якої людина, звичайно, дуже прив'язана. І якщо, не дай Бог, навіть там з'явиться якась царапинка, або ж, якщо аварія приведе до того, що дуже великі ушкодження у нашого транспортного засобу, то це породжує такий гнівний стан, що людині дуже важко заспокоїтися. І це завжди видно. Ніколи не буває в автомобільних якихось таких конфліктах спокійної реакції. Так не було, щоб два водії, там попавши в аварію, вийшли, просто поговорили, якось домовилися. Але навіть коли прийде поліція, там буде там якось регламентувати той процес, все рівно в людині дуже багато тих гнівливих емоцій. Це показує наше прив'язання. Ну що таке машина? Це ж просто просте залізо. Вона временна, ми його з собою в вічність не візьмемо. А людина – це та істота, з якою нам жити з нею в вічності. Нам всім треба буде цей єдиний, кого ми ще побачимо там. Якою би не була дорога річ, неважно, чи це машина, чи щось інше, порівняно з душею – це мізер. Так? Це мізер, так. Так. Ну і ще одна така порада для боротьби із гнівом, як кажуть нам святі, що це ти маєш вірити у тому, що образи, які наносить тобі людина, корисні. Це як? Звичайно. Нас ніщо так не смиряє, а саме смирення – це є основа боротьби з будь-яким гріхом, в тому числі гнівом. Тому, коли нам наносять образи і ми навчилися їх приймати, ми накоплюємо оцей стан смирення. Він дуже важливий для нас. Тому хто хоче жити духовно, побідити в собі гріх, будь-який гріх, в тому числі гнів, він має шукати того, він має радуватися тому, що мене от оскорбили. І саме більший плод смирення приносить саме перетерпіння таких несправедливих по відношенню до нас образ. Якщо ми це зможемо претерпіти, ми накаплюємо дуже швидко той стан смирення. От людина може дуже багато молитися, тримати пости, трудитися фізично, це також смиряє. Але якщо вона один раз потерпить образу, наприклад, то поститися їй треба років 10-15, щоб стільки користі отримати того смирення. Там молитися теж треба дуже багато. А от раз потерпіти. Якщо так, грубо кажучи, калорійність терпіння набагато більша, ніж навіть молитви там і того же посту. Дійсно, казав преподобний Ава Дорофей, що віруй, що без щастя і докори – це ліки для твоєї душі, які допомагають тобі боротися з гордістю. Звичайно ж, молитва також, от ми просимо, дай мені, Боже, сили терпіння, вона також допомагає боротися з гнівом. Звичайно, пам'ять про Господа, як говорить нам премудрий у старому заповіті, що помни последнє твоє і вовеки не согрішиш, то есть пам'ять Бога, пам'ять про смерть. Це також дуже корисливі засоби для боротьби із страстю гніва. Але, знаєте, говорити на словах одне, кожному із нас потрібно застосувати ці от ліки у духовній боротьбі. Треба попробувати, попробуй, якщо ти бажаєш, може спочатку оці ліки воду святого Вікентія, може вона тобі буде ефективна. Терпіння, смирення, тож людина має, кажуть, практично жити цими всіми порадами, які дають нам святі, які пройшли уже цей шлях великий і досягли спасіння своєї душі. Наш ефірний час, на жаль, вже закінчується. Отак ми, дід Стіхон, поговорили трошки про гнів. Закінчуючи сьогоднішню передачу, хотілося би побажати вам дійсно бути терпеливими, бути смиренними, бути мудрими, не піддаватися на уловки диявола і пам'ятати про те, що гнів – це є погано. Як казав Ава Агафон у отечнику святителя Гнатія Бринчанинова, що гнівлива людина, навіть якщо воскресить мертвого,
вона не буде Богові угодна. Отже, пам'ятаємо, що гнів – це біда, борімося з ними, і нехай Господь поможе нам у цьому благому діяленні для спасіння душі. До наступних зустрічей, до побачення.